правоохоронцям і органам контролю вистачає й іншої роботи. Вбивство, шахраї, пожежі. Про ці та інші події в Запоріжжі і області. Далі коротко. Необережний постріл забрав життя підлітка. Опівночі патрульні отримали повідомлення. На вулиці Вороніна в Запоріжжі біля під'їзду багатоповерхівки сталася трагедія. Поліцію викликав 18-річний юнак. Він пояснив, що з власної необережності здійснив постріл з рушниці у свого товариша та, злякавшись, ховав зброю під балконом і зник з місця події. А постраждалий помер ще до приїзду медиків. Під балконом стрілка поліцейські знайшли чималий арсенал зброї. Також у Запоріжжі припинили діяльність такого собі кол-центру. Його організувала мешканка міста. Представляючись співробітниками Служби безпеки банківських установ, її працівники отримували персональні дані про банківські картки та рахунки. Загалом штат співробітників налічував близько сотні осіб. Отримані гроші зловмисники переводили на електронні гаманці, власні картки і надалі виводили через конвертаційний центр і біткоїни. Бізнес щомісяця приносив до 2 мільйонів гривень. Організаторці та двом учасникам злочинної групи повідомлено про підозру, їм загрожує до 8 років ув'язнення. ДТП в Енергодарі на вулиці Козацька. В аварію потрапили «Мерседес» і «Таврія». Винуватцем попередньо є водій іномарки. В результаті постраждала 3-річна дитина у салоні «Таврії». Дівчинку госпіталізували. Пожежа у Бердянську. Вогонь охопив 80 квадратних метрів будинку на вулиці Івана Богуна. Пожежу ліквідували за 1,5 години. Після виклику постраждалих немає. А в Запоріжжі на вулиці Сікорського пожежу гасили 2 години. Палав дах двоповерхового будинку на площі 120 квадратних метрів. Ніхто не постраждав, причина пожежі встановлюється.